Вже другий день тривають роботи у Єлизаветградському провулку. Активісти Української морської партії Сергія Ківалова очистили територію для, так би мовити, важкої артилерії, робочої техніки. Представник політичної сили Тетяна Акуленко запевняє, що її основна мета – це благоустрій історичних районів Одеси. Я не кормлю людей пустыми обещаниями. Я не строю им какие-то замки и иллюзии. Я им говорю честно и открыто. Я хочу построить здесь детскую площадку, чтобы дети этого района, этого округа могли здесь каждый день проводить свой досуг и свое время в доступных и хороших условиях. Понад 10 років тут була занедбана територія і лише зараз розпочалися роботи. Місцеві жителі запевняють, що на численні запити до мерії та депутатів округу вони отримували лише шаблонні відписки. У той час, коли міська влада сидить склавши руки, представники Української морської партії діють. Это единственный человек, который начал что-то делать, потому что мы обращались неоднократно, мы обращались к Кисловскому, он пообещал, он дал слово, что он сделает, и он просто сюда больше не явился. Мы просто никому не нужны, нет денег ни для чего. Городской бюджет у нас просто, ну, наверное, разворовали. У цьому районі чимала кількість дітей, але грати їм немає де. Дітлахам доводиться організовувати досуг у необлаштованих дворах своїх будинків чи біля проїзної частини. Усе, що можуть зробити місцеві жителі, це звернутися до небайдужих громадських діячів, які є в Українській морській партії Сергія Ківалова. Они обратились ко мне вчера вечером, после того, как мы сделали зачистку территории и провели субботник. И обратились ко мне и сказали, пожалуйста, постройте здесь площадку, на которой мы сможем проводить свое время в чистоте и без того, что нас в данный момент здесь окружает. Мы хотим, чтобы тут была площадка, мы сейчас тут убираем все камни, мусор хотим выбросить, чтобы тут построили площадку. Українська морська партія Сергія Ківалова готова підтримувати одеситів. Поліцила робить все, щоб жителі міста почували себе захищеними. Саме тому у Приморському районі Одеси працює дві приймальні поліцили, де кожен містянин може залишити своє прохання про допомогу, а активісти політичної сили на нього обов'язково відреагують.